За останні 3 роки у Кременчуцькому ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою побувала не одна комісія з області та столиці. Перевіряли діяльність навчального закладу та його керівника різні служби. Цього разу ознайомитися з ситуацією у ліцеї приїхали депутати постійної комісії Полтавської обласної ради з питань освіти, культури і науки. Громадські активісти стверджували, що ліцей останнім часом перебуває у занепаді, а його керівник не на своєму місці. Члени депутатської комісії оглянули матеріально-технічну базу навчального закладу, поспілкувалися з вихованцями та викладачами, з батьками курсантів, заслухали висновки та рекомендації, зроблені комісією Департаменту освіти Полтавської облдержадміністрації. До речі, згідно з останніми, незначні порушення, виявлені під час перевірок, вже усунуті. І претензій, принаймні, до навчального процесу, харчування вихованців немає. На сьогоднішній день те, що стосується документації, все в порядку, те, що стосується зберігання продуктів харчування, терміни зберігання, температурного режиму, порушень не виявлено. Що стосується наявності необхідного обладнання холодильного, технологічного для дотримання технологічного процесу, також достатньо. Тобто ніяких режимних моментів, таких порушень немає. Всі недоліки, які кожна комісія знаходить, ми їх стараємося вирішувати. Зараз зміни до статуту внесені. Зараз ми бажаємо, штат буде, посади приведені у відповідність. Підтримали керівника навчального закладу і представники батьківського комітету ліцею. Претензій у нас немає. Діти довольні, все. У мене син з дитинства мечтав бути воєнослужащим. Все, я поступив. Це мнення второго курсу. Я від імені батьків второго курсу. Щоправда, проблем у ліцеї вистачає. Це і непристосовані для нормального відпочинку спальні місця курсантів, і замала кількість душових кабін, і недобудований 3-й поверх приміщення, і відсутність такої необхідної спортивної зали. Саме над цим та над удосконаленням виховної і профорієнтаційної роботи варто, на думку депутатів, працювати керівництво ліцею. Тож члени депутатської комісії поки що не ініціювали зміщення начальника ліцею Валерія Марченка із займаної посади. І я особисто на сьогодні не бачу підстав для того, щоб обласна рада розривала достроково контракт із вами як керівником даного закладу. Разом з тим, я бачу на сьогодні цілий ряд тих заходів, які повинні першочергово ми довести до вас спільно з департаментом освіти, встановити конкретні терміни щодо усунення даних заходів. Іншу думку висловив заступник голови обласної ради Анатолій Ханко. Він виступив з пропозицією достроково розірвати контракт з Валерієм Марченком. Моя точка зору, такі навчальні заклади повинні максимально бути, в них повинні бути хлопці, які пройшли офіцери в зону так званої АТО, це російсько-української війни. На жаль, ці правовці, там Росія, всякі червоні російські, не способствують до патріотизму. Тому совдетівський радянський дух тут відчувається в мене. Тому, Сергій Миколаївич, прохання моє поставити все-таки на голосування цієї комісії про дострокове розірвання контракту. Але члени комісії цю пропозицію не підтримали. А ось за ідею посилити національно-патріотичне виховання курсантів за рахунок введення 2 додаткових посад проголосували більшістю. Своїми думками з приводу діяльності ліцею поділився і перший заступник голови обласної ради Євгеній Холод. Керівництво ліцею потрібно більше приділяти увагу зміцненню матеріально-технічної бази. Це по-перше. І по-друге, все-таки створювати належні побутові умови для вихованців. Тому що ми за цим усім розбратом забули одне, ради чого це все створювалося. Ради того створювалося, що ті ліцеїсти, які тут навчаються, повинні вийти звідсіля, і найкращий показник – це коли 100% ліцеїстів поступили до вищих навчальних закладів.